Як минув день перед Різдвом, підсумовують вікна. Вітаю. У переддень Різдва Христового бойовики понад 20 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Одразу 4 опорні пункти сил АТО біля Мар'їнки. Бандити обстріляли зі стрілецької зброї і гранатометів. Там сьогодні побував Артем Сорокін. Він наживо з нами. Артеме, вітаю. Як у Мар'їнці бійці готуються до святвечора? Вітаю, Олю. Святий вечір у зоні антитерору видався геть неспокійним. Бойовики не те, що не зменшили, ба навіть посилили обстріли перед Різдвом. Ми самі стали свідками цього в Мар'їнці, чули і бачили, як у бік наших армійців поціляють терористи. Самі ж бійці кажуть, таке тут постійно. Це відбувається як? Приходить група, 2-3 чоловіка в тил, займає позиції. А далі інша група починає нас провокати на вогонь. Бо що, нас стріляють і з оптикою починає відповідно. Ну, буває, що з гранатомета мухи там нас поцілять. Про те, що саме позиції біля Мар'їнки потерпають найбільше, нині зазначили і у штабі АТО. В районі Мар'їнки, що неподалік тимчасово окупованого Донецька, бандити прицільно зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем водночас обстріляли одразу 4 наші опорні пункти. Загалом же бойовики від ранку понад 20 разів відкривали вогонь по позиціях наших армійців, били із гранатомета та стрілецької зброї. І от навіть попри такі провокації супротивника, нашим воякам усе ж вдалося відчути наближення Різдва Христового. До них завітав священник і не з пустими руками. Про свято під обстрілами далі в моєму сюжеті. Замість бронежилета на ньому ряса, його зброя, віра та хрест. Отець Валерій прямує до армійців. Дуже поспішає. Головне, каже, аби страва для солдатів не охолонула. Різдвяна кутя. Справжня, так. Це жіночки, матушки, дівчата готувалися. Ну, єдине, що в таку от каструльку так прийшлося. Сарновочки тут з фруктами, з любов'ю, з молитвою дівчата да, робили. Мар'їнка. Новий блокпост. Свого старого знайомого бійці вже чекають. Кажуть, із отцем Валерієм разом зазнали всякого. Торік поруч сиділи в оточенні, потім, коли бойовики поціляли Мар'їнку градами, були так само поряд, в одному бліндажі. Відтоді він для них більше, ніж просто священник. Тебе пса немає? Вояки вишикувалися перед отцем на молитву. Тішаться. Сьогодні зустріти Різдво можна на дворі. Від ранку терористи не стріляють. Уперше після Нового року ніби принишкли. Цей ліс – це вже ворожа територія, фактично. Це от перед самим лісом. І в лісі їхні стаціонарні позиції знаходяться. Ну, прямо вже впало трошки листя. Ну, от і можна видно. Бліндажик від нас їхній, буквально метрів 300. А це оцей, да? Прямо от це який оце, ми бачимо? Прямо, да, це їхній бліндаж, них там стоїть крупнокаліберний кулемет. Там, тому, тобто, звідти теж часто ведеться вогонь. Ну, сьогодні таке затище, може при святі, може і не будуть стріляти. Але все відбувається якраз навпаки. Тільки розпочалася різдвяна молитва, вибух просто поруч. Це РПГ стріляє з дев'ятки з кінезаводу. Ну, так буває дуже часто. Ховаємося у бліндажах. Після обстрілу рушаємо дивитися, звідки терористи зчиняли вогонь. На цих позиціях у Мар'їнці, пояснюють вояки, так званої сірої зони просто нема. Є наші армійці, а за сотню метрів – хати терористів. Краще зійти, бо тому що нас бачать. Звідти й гатять. Вон тих домах. Один, другий, оце біля біла криша. Один дом, другий дом. От, і там на опушці йде, і видно бліндаж, дим іде весь час. Це іменно живуть цепер там, ті, що по нас стріляють. Так, через мостик переходять, підходять сюди. У новому році, каже боєць, ворожі диверсанти – часті гості. Впритул наближаються зі стрілецькою зброєю, а ось прикриває їх озброєння набагато потужніше. З опушки стріляють з гранатомета, хочуть посілити по позиціях. Осколками там руку розсікло одному бійцю. АГС. Вогні прилетіли, закидають. І сплив нам будинок, там один, де хлопці проживали. Ось ця позиція наших військових у Мар'їнці називається бунгало. Звідси до терористів буквально 300 метрів. По цій позиції продовжують гатити терористи навіть нині, а от ще 3 дні тому у цьому будинку жило 4 наших армійців. Набій РПГ потрапив у дах. Ударило в сусідню кімнату. Якщо б ударило в нашу кімнату, то, мабуть, ми б вже не встигли б вискочити. От.
Вискочили в носках, штанах і футболках. Тепер воякам доводиться порпатися у згарищі, аби віднайти боєприпаси, що погубили за час обстрілу. Кажуть, командування їх просто так списувати не хоче. Тим часом терористи знову ніби принишкли. Попри небезпеку, отець В'ячеслав повертається до відправи і таки частує вояків різдвяною кутею. Йому допомагає замполіт. Перехрестись. Я думаю, зараз у всіх церквах починаються різдвяні служіння, вечірня служба Святого Сочельнику. І весь народ український молиться за вас. Ви повинні знати. Артем Сорокін, Роман Крюков та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» СТБ.